От я пішла до участкової врачихи, говорять, що ліки є безплатні. Ні одного препарата, 12 препаратів мій батько получає, сьогодні я приходжу, ні одного препарата. По 8 рублів препарати, щоб брали безплатно. То воно нашу нужне, кому воно нужне, це піар. От Доридуал мій батько получає 180 рублів, його немає в налічі. Караксал теж немає, та іспірон 85 рублів теж немає. У мене вся пенсія батькова йде на ліки, він зараз пенсіонер, він не має навіть рубля. На хліб дати мені, щоб я його утримую за свої кошти. А вони розказують, що вони дають людям, що вони для людей зробили. Нічого абсолютно. Голос громади має звучати не лише на виборах. У новому проєкті телеканалу «Поділля Центр» кожен зможе скористатися правом висловити свою думку, бути почутим і побачити себе в ефірі. Народна трибуна чекає вас щопонеділка з 18 до 20 години на Майдані Незалежності у Хмельницькому.